Хто? Я запитаю, чи безтурботний ти, поки хтось у сірих вулицях у сквері, а його застали у студентському містечку з книгами. На носі екзамен товаришує з нервуванням, але у молодого парубка не тим забилась голова. Все згадує свою супутницю, заради якої котиться весь світ. Під ним усе на світі планує, де б ліпше було відпочити на гроші, відкладені заздалегідь задля цієї мечі почуттів. Справжнє кохання, поринути у виріз запальний та незабутній, а зараз лишень зостатися, не цуратися погляду, не змушувати ображатись від тих дрібничок, коли актуально легко посміхнутись, подарувати надію у неприпустимі змученого неба за старою стріхою. І знайте, хоч і багато шедеврів, та я буду писати, бо це є я. Лягають мовчки думи на папір, те, що ми бачили, списуємо з досвіду, пишемо досвід, ну і так кожну мить. Такий творчий потік спостерігається частенько, різні ранні миті закарбовуються нахабно навіть у моїй пам'яті. Разом з тією, який не знайшов заміну, або хоча б схожу, та ладно проїхали, тепер не навію спогади, дивлячись на бляху Чернігівського, переключаюсь на Павлівське. Стоп! Це дуже цікаво, і це якраз напоминає то, як ми говоримо, ефект падаючого листа. По тормозам вам не зрозуміти, цим треба просто перехворіти.